Обшарпані перила, асфальтове полотно із тріщинами, вибоїнами та цілими дірами. А коли на ньому стоїш, міст відчутно хитається. У самому центрі Ужгорода руйнується пішохідний міст. Я поїхала недобре, приїжджаю недобре, дійсно. Куди гроші входять? А я, ну, наверно, сказали, що зроблять весною. Будемо чекати. Ну, будемо чекати. Вібрація є, так. Основа тонка, асфальт колеблеться і трескається. Значить, треба усилити саму основу, і тоді асфальт буде лежати. Містяни розповідають, мостом вже стало страшно пересуватися. Інколи йдеш і дивишся туди, і бачиш, вода тече. Йдеш, і воно вже якби так, плита переважує. Я думаю, що треба його перемонтувати, бо дійсно страшно. Такий потік людей, і ну страшно, що під тобою може провалитися, і ти підеш на дно. І цей міст історичний. Йому понад 70 років. Зведений після Другої світової на місці старого мосту, який був підірваний. Стоїть на кількох опорах, що мають вигляд кораблів, і його бачив кожен, хто хоч раз бував в Ужгороді. Тут любий може і ногу зломити, і не знаєш. Подивіться кожен день, скільки тут людей. Поставити датчики переходів і з одної, з другої сторони, скільки людей тут проходить. Нічого не робиться. Основний переход з старого Ужгорода в новий, як це каже. У міській раді розповідають, міст планують відновити. І проект капітального будівництва мосту готовий ще з 2021 року. Але були деякі пропозиції від моїх колег, від депутатів щодо там більш такого творчого підходу в частині. Ви, напевно, це бачили, були там такі ескізні малюнки цього моста, але воно не набрало підтримки як і в жителів, так і десь. Я також не підтримую цей варіант, тому що це є дійсно історичний міст, і його просто потрібно відновити в частині, замінити асфальтно-бетонне покриття, поремонтувати поручні. Єдине, що можна провести в такий, щоб був загальний вигляд, наприклад, світильників, такі як у нас є на площі Шандора-Петрі. Богдан Андріїв каже, наразі проект коригують у частині його вартості. Згодом приступлять до робіт. Ужгородці сподіваються, головна артерія старого міста буде відновлена і якнайшвидше, поки ситуація із станом мосту не стала катастрофічною.